З нагоди Дня місцевого самоврядування, що традиційно відзначають в Україні 7 грудня, у Верховній Раді нагородили посадових осіб, які внесли суттєвий вклад у розвиток місцевого самоврядування. Відзнаку за особливі заслуги перед українським народом отримав і міський голова Тернополя Сергій Надал. Зразу хочу сказати, що вважаю, що це нагорода всієї команди, нагорода всього нашого міста. Тому хочу подякувати всім тернополянам за їхні ідеї, за їхні пропозиції, за нашу спільну працю заради розвитку нашого міста. Сьогодні місцеве самоврядування і ті, хто знаходиться найближче до людей, вони найкраще знають їхні потреби і проблеми, а також як їх вирішувати. Ми після подій Майдану пережили дуже багато змін, реформ. Ці зміни позитивні відбуваються і зараз, а вважаю, що одна з самих успішних, одна з потрібних – це реформа децентралізації. Тому що лише сильне місцеве самоврядування може забезпечити успішний розвиток своїх міст, сіл, населених пунктів, а ці, в свою чергу, забезпечать успішний розвиток всієї країни.